Вітач найкращий в світі. Тебе вітають смішні діти. Талановиті і відверті. Трішечки скромні і дуже вперті. Невимушено і яскраво. Потеревеним веселково. В ефірі Міксер. Це чудово. Привіт від всіх нас. Кольорових. Гламур-мур. Ми збираємо вершки інтернет-приколів і міксуємо в ефірі програма «Міксер». Моя гламур-сторінка відкриває нашу програму. Сижу на дієті, втратила вже 2 кілограми. Тепер важко думати. Напевно, це був мозок. Не можу просто стояти і дивитися, як хтось працює. Піду полежу. І відео подивлюсь. Хто зі мною відео дивитися? I'm gonna tell all Mary about Uncle John. He's chasing the blues, but he has a lot of fun. She's a lion tall, baby. Yeah, baby. Ooh, oh, baby. Having me some fun tonight. Yeah. Well, знаю, знаю. Справжня якість – це робити будь-що правильно. Навіть коли ніхто не бачить. До вашої уваги – якісна робота, без перебільшень. У мене проблемка. Маю вирішити, чим далі займатися у житті – музикою чи дурницям. І що ти гадаєш з цього приводу? Думаю. Ще я дівчинка, і ще я не повинна нічого вирішувати. А ще я хочу ту рожеву сукню. А ти що думаєш? Гадаю, час ставити відео. На сьомому небі. Читає статус. Найкраща пара та, яка розпочалася з дружби. Ні, це якась дурниця. Найкраща пара та, з якої відпустили. А найкраща дружба – дружба з тваринками. От і відео у мене сьогодні про тварини. Енергія життя. Вчора сестричка мені принесла грушу. Їй 3 рочки. І сказала, поїж. Я їй дякую, приємно. Вона знову каже, ну поїж. Я їй хрумкою все-таки кажу, смачно. А вона знову каже, ну поїж, на кусочки, ножиком поїж. Печалька. Груша була тільки одна. Нічого, я її лимончик поліжу. Give me your heart, give me your all your love.
Цікаво! Продам, недорого, продам, розпродаж, тобі не треба? Розпродаж треба, а що там? Нерви. В школі радять, нерви неси додому. Вдома кажуть, нерви в коробочку. Дівати їх нікуди. От і продаю. А. Ну що, береш? Ні, я передумала. Піду. Наступне відео можна прокоментувати так. У вас відмінний смак. Жінко, припиніть мене кусати. Ну, або якось по-іншому можна назвати. Тільки не знаю як. Якщо у вас з'являться ідеї, то пишіть в коментах. Дивимося! В яблучко. Чому всі знають про те, що себе за лікоть вкусити неможливо? І ніхто ніколи не звертає увагу на іншу істину. Ніхто не може поцілувати себе у щічку. Оце несправедливість. Кусаю лікті. Поки я буду думати, дивіться моє найкраще відео. Нарешті ми міксуємо! Зібрали всі в сітьових просторах. Краще знаєшся за нас в інтернет-приколах. Ти домашній режисер, знімаєш відео кумедне. Програма наша «Міксер» створена для тебе. В групу «Едельвейс» ВКонтакті ролики ти надсилай. Перла твої, уваги варті. А тепер усе, бувай.